Запорізьке вище професійне училище «Моторобудівник» відсвяткувало свій віковий ювілей. Про успіхи та досягнення закладу його учнів дізнавалася професійна Маргарита Компанієць. За 100 років Запорізьке профучилище «Моторобудівник» випустило понад 40 тисяч спеціалістів. Майже всі вони поповнили ряди провідного авіамоторобудівного підприємства «Мотор Січ» та інших заводів України. Сьогодні училище впевнено крокує в майбутнє, освоюючи новітні технології та методи підготовки слюсарів, верстатників, операторів станків із числовим програмним управлінням тощо. Лише за останні 2 роки на базі учбового закладу відкрили 2 нових науково-практичних центри. Постійним спонсором та партнером моторобудівника протягом довгих років виступає підприємство «Мотор Січ». Один из центров станков с числовым программным управлением – это спонсорская помощь предприятия «Мотор Січ». В частности, Вячеслав Александрович Боуслаев нам помог, нам модернизировали станок. И сегодня мы можем на таком же современном, как в цехах завода, обучать детей в училище. Ну а второй центр – это для слесарей мы открыли с помощью Министерства образования и науки. Учні та вчителі мають можливість проходити оплачувану практику та підвищувати кваліфікацію на підприємстві. Предприятие «Мотор Січ» вкладывает инвестиции в профессионально-техническое образование и в училище, обеспечивает его своим современным инструментом и оборудованием, предоставляет рабочие места для прохождения всех видов практики производственного обучения на предприятии, выплачивает фактически заработанную заработную плату в период прохождения практики учащихся на предприятии и инициирует и проводит стажировку преподавателей. В училище готовят высококвалифицированных специалистов. Денис, наприклад, навчається за спеціальністю верстатник широкого профілю та оператор станків із ЧПУ. Нещодавно він здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі професійної майстерності. Йому вручили заохочувальну премію в розмірі 10 тисяч гривень та подяку від імені президента акціонерного товариства «Мотор Січ» Вячеслава Богуслаєва. Мені подобається працювати з металом. З металом і паралельно з деревом, а іменно токарна обробка, токарна і фрезерна. Приїжджали в конвертах задания, я их выполнял. Там была теория и практические задания, это изготовление деталей. Вот. С ними я справился отлично, в принципе, результатом я был своим доволен. И данный результат подтвердили вот, итоги конкурса. У майбутньому на базі професійного училища «Моторобудівник» планують відкрити ще один учбово-практичний центр для верстатників широкого профілю.